Святкування в Новокудецькому районі Дніпра розпочали виставкою сучасної зброї, яку підготували учасники бойових дій на Сході. Хлопці та підлітки з зацікавленням розглядали автомати і гвинтівки. Військові кажуть, для національно-патріотичного виховання це добре, але бажають, щоб діти бачили зброю лише на таких заходах. Не було раніше такого сильного патріотизму, як зараз. З кожним роком все патріотизму патріотів більше росте. І ми вже можемо сміло говорити, що ми українці. У Палаці творчості дітей та юнацтва Новокудацького району влаштували святковий концерт. Юні таланти привітали військових та віддали шану загиблим. На адресу захисників України лунала незліченна кількість слів подяки. Голова районної у місті ради Олег Денисенко вручив відзнаки учасникам бойових дій на території АТО. Ми стараємося віддати шану, поблагодарити всіх учасників бойових дій, всіх учасників локальних воєн, учасників антитерористичної операції за те, що зберігли, зберегли і зараз охороняють чисте небо над нашою головою. Учасники бойових дій своїм подвигом доказали всім нам і показують всім нам, що ми – браття козацького роду. Здоров'я вам, щастя, удачі, чистого нам всім неба над головою. На свято запросили і ветеранів, і призовників строкової служби. Майбутнім бійцям вручили пам'ятні подарунки, а отець Віталій, настоятель Дніпропетровської єпархії Української православної церкви, благословив юнаків. Я бажаю кожному українському воїну сили, мужності, здоров'я. Бажаю, щоб всі поверталися живими, щоб вони були супроводжені Божою Матері, під покровом Божої Матері. І Господь благословив якомога швидше нашу країну миром і Божим благословенням і благополуччям. Ми також бажаємо тільки миру і щоб бойові навички потрібні були тільки для показових виступів. Живи спокійно, рідна батьківщина! Анастасія Гречникова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.